25 листопада у селі Стройне Свалявської громади ввели 60-денний карантин через виявлений у лисиці сказ. Подія трапилася ще 3 листопада, проте недугу у тварини виявили не одразу. Була проведена комісія ТЕП та НС при Свалявській міській раді, на якій було обговорене дане питання. Був Держпродспоживслужбою разом з ветлікарнею розроблений план заходів по локалізації і ліквідації даного випадку. В план заходів включає в себе 13 пунктів. Випадок трапився в приватному домогосподарстві. Лисицю помітив собака, що охороняв подвір'я. Він травмував тварину, відтак господарю вдалося її прибрати. На місце події одразу прибули спеціалісти лікарні, які відібрали необхідні проби на проведення експертизи. У дворогосподарстві громадянина Поповича Василя Васильовича, село Стройного 544, де був випадок сказу, куди забігла лисиця, було вакциновано із лікувальну метою, згідно інструкції, всіх теплокровних тварин, які знаходилися у даному господарстві. Там була собака одна і дві кішки. Цей собака, який боровся з цією лисицею, був вакцинований у квітні місяці з профілактичною ціллю. Він був вакцинований і мало легше це обійшло. На частині території громади розпочали профілактичну вакцинацію домашніх та диких тварин. Є домовленість з ігарями, є домовленість з лісовими господарствами на території нашого району. І наші працівники будемо розносити ту вакцину по навколишніх селах. І думаю, чуть-чуть це припинить той сказ. Вакциною від сказу лікарня забезпечена. Держава нам має дати, тепер на початку цього місяця, має дати пероральну вакцину для вакцинації диких тварин у дикій фауні. Аби убезпечити населення, запроваджено ряд ознайомчих заходів, зокрема і в освітніх установах. Ветлікарня проводить міроприємства по локалізації. Були надані рекомендації відділу освіти провести у школах роз'яснювальну роботу серед дітей по поводженні з бездомними животними, дикими, якщо вони, бо тепер такий час, що лисиці, вовки спускаються ближче до хат, щоб знали діти, ну, і дорослі, як реагувати на це. Наразі щепленням охоплено близько 85% домашніх тварин. Задля забезпечення максимального імунітету в цій зоні проводитиметься повторна вакцинація, інформує головний лікар. Кожного дня проводиться вакцинація тварин, сприятливих до сказу. В основному це собаки та кішки, проводиться вакцинація від сказу. Вакцину маємо в достатньої кількості забезпечену, так що проводимо такі міроприємства. Це вже 6-й випадок сказу, який зафіксовано на теренах колишнього Свалявського району.